Но нарекаю я на Бога, но нарекаю ни на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, у Богу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя нива, долом та горою, та засійся чорна нива волою ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом. Долею полися, розвернися ж на всі боки ниву десятину. Та посійся не словами, а розумом ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, розстелися ж, убога я ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, та лучше удурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Thank you.